думаю, що обі команди, напевно, можуть грати краще, тому що такий футбол. Це багато помилок і відчувається, що ще не в формі і Динамо, і та й ми тим більше, тому що у нас є свої проблеми з ігроками, які хочуть йти, і ніяк не можуть клуби домовитись між собою, тому вони так і грають. Так що, ну, багато поки що проблем. Ну, але треба якось стабілізувати, тому що ви... ще раз повторюю, ну, гра не вразила з обох сторін. Ви згадали про гравців, які ще не визначилися із майбутнім. В одному з ваших інтерв'ю ви сказали, що хотіли б вже почути від футболістів чітко, чи вони лишаються в Дніпрі, чи йдуть кудись, чи за цей тиждень щось змінилося? Та нічого не змінило, вони просто, я знаю, що вони хочуть йти. Клуби між собою не домовляються. Ну, знаєте, так вони, в принципі, відносяться до своїх обов'язків. Чи натякаєте ви зараз на Канкаву, його заміна, чи от він вже був, можна сказати, думками десь у Франції? Ну, Канкава також відчувається. Він у нас був лідером всередині поля, багато такої чернової роботи виконував. Ну, сьогодні, на жаль, він, так, м'яко скажемо, зіграв неважно. В багатьох ваших інтерв'ю ви казали, що от хочете знайти зв'язок із керівництвом, звертаєтесь до керівництва, підсилення. Чи є ось цей якийсь зв'язок, чи контакти ви знайшли якісь? Ну, контактів в мене нема з президентом, на жаль. Ті футболісти, які зараз будуть приїжджати до нас, то вільні агенти. Ну, хоча б вони, був хтось на лавці запасних. Ну, ви самі розумієте, вільні агенти і вільні агенти. Якщо футболістів, ну, от ви не будете отримувати тих футболістів, яких хотіли бачити в Дніпрі, чи звернете свою увагу на дубль команди, Довбик, Баланюк, про якого ви казали? Ну, я ще раз говорю, треба приділити в першу чергу, хто в нас залишиться. То є зараз основне. Тоді вже можна щось думати про дублюючий склад, хоча, ну, довго, ну, їм по 18 років. Значить, тоді треба міняти взагалі завдання на сезон, просто награвати молодь. Тобто повинно бути якісь завдання, і я хочу на кінець почути, що, як себе вести. Мирону Богдановичу, як вважаєте, як ось це замкнене коло між футболістами, чутками про те, що вони йдуть чи залишаються, як його вирішити? Ваше рішення, що ви думаєте, як це можна вирішити? Ну, то, в принципі, питання не до мене, то до керівництва клубу, вони тим займаються. І чим скоріше вони то вирішать, тим краще для команди. Але футболісти то можуть йти, і з Реала йдуть футболісти, і з Барселони, але на їх місце приходять інші. Тому я би хотів, щоб була якась, не якась, а щоб була заміна рівноцінна. Тому що пішли зараз, якщо ще і Канкава, Калініч, ну, то майже весь основний склад пішов за один рік.